Я подав заяву про відставку президенту. Це рішення було прийнято як відповідь на систематичний політичний тиск, який заперечував виконання моїх обов'язків управляючого. Нехай це буде попередженням про спроби підірвати інституційну незалежність Центрального банку. Протягом тривалого часу на Національний банк України здійснюється систематичний політичний тиск. Це унеможливлює ефективне виконання мною як головою покладених на мене обов'язків керівництва діяльністю Національного банку та взаємодію з іншими державними органами. Своєю відставкою я прагну застерегти від подальших спроб підірвати інституційні основи Центрального банку в Україні. Но вот послы стран-членов Большой Семерки G7 отреагировали на отставку председателя Национального банка Якова Смолея, заявив, что независимость НБУ является фундаментальным достижением для Украины. Об этом послы G7 при Украине написали на своей странице Twitter. Давайте послушаем цитату. Незалежний Нацбанк – фундаментальне досягнення для України, що зменшило корупцію, сприяло зростанню і врятувало збанкрутілий банківський сектор. Підрив цієї надважливої інституції був би великим кроком назад і поставив би під загрозу надійність реформ України і їхню підтримку. Независимость Национального банка Украины находится в центре программы, поддерживаемой МВФ. И эта независимость должна быть обеспечена и преемником главы правления Нацбанка. Об этом говорится в комментарии пресс-секретаря МВФ относительно заявления об увольнении главы НБУ Якова Смолея. Давайте же послушаем, что говорят там. Ми зауважили заяву про звільнення, подану головою Національного банку України Смолієм. В установі під керівництвом НБУ Смолієм в Україні було досягнуто істотних звершень у забезпеченні цінової стабільності, що наочно продемонструвало ключову роль незалежного Центрального банку у сучасній макроекономічній політиці. Саме тому незалежність НБУ перебуває в центрі програми, що підтримується МВФ. І ця незалежність має бути забезпечена і наступником голови. Ну вот давайте начнем с того, о каком политическом давлении, по-вашему, говорит Яков Смолей. Как и каким образом оно могло проявляться? Ільсум, давайте почнемо з того, що відставка є тільки заява про відставку. Да. Власне, ми зараз Но это обговорюємо... такой себе протест, правильно я понимаю? Так, це скорше за все політичний крок. Або, скажімо, крок гра на випередження. Угу. Заява про відставку, наскільки мені відомо, ще не підписана президентом. Давайте пояснимо нашим телеглядачам саму процедуру відставки голови НБУ. Власне, президент вносить в Верховну Раду подання про відставку. Відповідно, депутати вже приймають рішення, чи то задовольнити прохання, чи то клопотання. 226 голосів. Абсолютно точно. Ільсуме, тут дуже цікава гра. Для чого потрібно було це пану Смолею? Що стосується, власне, політичного тиску, ну давайте знов-таки, я думаю, це секрет Полішинеля, що, власне, тиск відбувався з боку частини пропрезидентської фракції, яку пов'язують, власне, з Ігорем Коломойським. Бо саме повернення Приватбанку було однією з ключових вимог цього олігарха.